Мало хто зможе знайти Андору на мапі, а тому нам удвічі цікавіше було б зробити відео про цю незвичайну країну з багатими кулінарними традиціями. Кухня Андори – це суміш кулінарних традицій сусідніх країн – Іспанії, Франції, а також Каталонії. Проте, на переважну думку експертів, традиційні для цих народів страви в Андорі готують простіше, та й у ній яскраво представлений домашній характер їхнього приготування. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Оскільки третина населення країни – це іспанці, переважно каталонці, то чимала кількість страв андорської кухні прийшла з Каталонії. Наприклад, пікантні ковбаски бутіфара, які зазвичай можна скуштувати на закуску чи побачити у популярному андорському супі ескуделля. Ескуделля – це густий м'ясний суп. Традиційно це зимовий суп, його подають на національні свята, присвячені трьом святим – Санта-Люсія, Санта-Антоній, Санта-Себастья. Це варена свинина з овочами. На Різдво ескуделю подають із макаронами і називають інакше – сопо гроса, тобто густий суп. На супах місцеві знаються і можуть їх приготувати на будь-який лад. Наприклад, популярністю користується і порусальда – суп із риби чи сіке де пеї. Густа й навариста юшка з морського чорта, відомого ще як вудильник звичайний. Якщо ж вам не до душі рибні страви, то скуштуйте найніжнішого і поживного яєчного супу. Різновидів оригінальних ковбасок тут справді дуже багато. По них, а також по найсмачніший сир місцевого виробництва, який в Україні на диво дешевий. До Андори приїжджає безліч туристів, які відпочивають в Іспанії і Франції. Одна з традиційних страв кухні Андори, яка має роль закуски, це ковбаса брінгерра. Вона набула значного поширення в Іспанії, проте вважають її споконвічно андорською стравою, і це невід'ємна частина різдвяного столу. Гастрономічні уподобання андорців відзначаються особливою любов'ю до м'яса і спецій. Вегетаріанцям, мабуть, тут стане нудно. Хоча для них є традиційна ескалівада – смажені на грилі баклажани з набором інших овочів. Так у Андорі часто готують м'ясні страви, що не дивина, адже гірський рельєф сприяє розвитку скотарства, тоді як лише зо 2% земель придатні для вирощування фруктів, овочів і злакових культур. Саме тому у місцевих ресторанах можна замовити страви з оленя, косулі чи зайця, кунільйо, м'ясо грилі, сиров'ялений окіст, хамон серрано. І саме тому класичною королевою столу часто буває ла парільяда – велика страва з приготованих на грилі різних сортів м'яса – яловичини, свинини, кролятини і індички. Щоб м'ясну частину кухні Андори закінчити повноцінно, ми просто мусимо згадати ще про низку страв. А саме – ростес ель-мель – це смажена свинина, попередньо маринована в меду і оцті. Завдяки такій обробці м'ясо набуває приємного кисло-солодкого смаку і стає дуже ніжним. Костельєс а-ля льосса – баранячі реберця, які смажать на свинячому салі з часником. Процес приготування відбувається на розігрітому камені. Пардіс а-ла вінагретта – найпоширеніша місцева страва зі птиці. Це куріпка, маринована в особливому соусі з оцту й цибулі. Ця суміш надає птиці особливо ніжного смаку. Серед місцевих спеціалітетів варто згадати і равликів – карголс. Як і в сусідній Франції, в Андорі шалено люблять равликів. Тут подають найрізноманітніші равликові страви з різними соусами і варіантами приготування. Пам тумакет, хоча це проста страва, а водночас вона невід'ємна частина щоденного раціону. Це підсмажений хліб, натертий часником і свіжим помідором, политий оливковою олією. Це яскравий приклад каталонського впливу і простоти місцевої кухні. Незважаючи на відсутність виходу до моря, андорці люблять готувати морепродукти, проте всі вони будуть привезені до країни. З локальних страв варто відзначити труча а-ля андоранна чи труча а-ля молінера – форель по-андорськи. Тріска завжди була основною стравою поряд із оселедцем і морським вугром. Цю рибу доставляли в гірську місцевість засолену. У наші дні тріску традиційно обсмажують у духовці соусом айоллі з товченого часнику і оливкової олії. У гірських лісах Андори росте багато грибів, які готують за місцевими рецептами і перетворюють на чудовий гарнір до м'ясних страв, тушкованих або приготованих на грилі. Класичний приклад – це білі гриби у вершково-шафрановому соусі зі зморшками і чилійським перцем.
м'ясом. Їх подають разом із диким рисом або картопляним пюре із спеціальними соусами. Осінь – час численних гастрономічних фестивалів, серед яких є фестиваль шляхетних грибів – Фіра де Болет. У цей час традиційна кухня Андорри стає її справжньою гордістю. Наприклад, напередодні Дня всіх святих на території князівства печуть спеціальні кондитерські вироби панелец, у чиїй основі тісто приготоване з солодкої картоплі, мигдалю і кедрових горішків. Їх подають разом із висушеними фруктами, горіхами і каштанами і запивають білим солодким мускатом. Насправді, хоч на яку місцеву страву не зверни увагу, а все звучить добре. Наприклад, салат із цикорію, його листя росте у Піренеях, із беконом. До салату за охоти може додати равликів або ж айву. Заправляти салат радять майонезом, адже смачно звучить, правда ж? На півночі країни поширені страви італійської кухні, паста і різні види італійських сирів. Особливо тішить своєю різноманітністю і вишуканістю десерти. Найпопулярніші з них – орехонес, тушкований у вині персик, і лече фрітта – щось на взірець смажених пиріжків із заварною начинкою на основі молока. Чимало ресторанів Андорри подає редорт – пиріг із додаванням лимонної цедри і рому. До речі, про сири. Незважаючи на те, що Андорра межує із Францією, там є і свої сири, наприклад, знаменитий сир тупі. Подейкують, що для його приготування використовують самогон. Історія створення цього сиру така сама, як і у багатьох загальновизнаних світових продуктів. Усе починалося з недбальства чи від того, що не встигли, або ж через якусь інакшу неприємність. У цьому конкретному разі овечий сир, а то й сир із кількох видів молока, який не цілком удався, відкладали до окремого маленького глиняного горщика. Сама назва сиру походить від цього типу посуду. Сир знову заливали молоком із додаванням спирту і оливкової олії і часнику, і ставили дозрівати. Сир тупі їдять просто так, смажать, додають до салатів або, змішуючи з медом, роблять десертним. Насамкінець ще один приклад класичної кухні Андорри – нектум – натуральний сироп із шишок хвойного дерева. За своєю текстурою він нагадує мед. Це ідеальна заправка для будь-якого салату, білого м'яса і сирів. Десерти кока месегада чи кока де каналь – це все різновиди каталонських кок, себто солодких пирогів. Туррон – це одні з популярних в Андоррі солодощів із мигдалю з медом, цукром і яєчним білком. Часто їх подають під час Різдва. Один із найпопулярніших безалкогольних напоїв у Андоррі – це кава. Андорра – найвисокогірніша країна Європи. Це безпосередньо вплинуло на кухню. Наприклад, тут виробляють унікальні вина з виноградників, які ростуть на висоті понад 1000 метрів, що надає їм особливого смаку. Локальні виробники створили не менш як десяток місцевих видів вина. Проте для любителів чогось звичнішого завжди знайдеться піно нуар і совіньйон блан. Пиво місцевого сорту Альфа варять у Андоррі відповідно до традиційних технологій, і має воно 4 види – пільснер, тостед, монджою бодж і крепусклє. Окрім вина і пива, популярні гарячі напої, які відображають гірськолижні традиції. Наприклад, грок із курагою чи чай з варенням із шовковиці – мермеляда де морес. Дивно, наскільки, здавалося б, кухня такої невеликої країни може бути самобутньою, смачною і захопливою. Укотре ми упевнюємося, що кулінарні традиції – це не про імперії і тисячолітню історію виграних битв, а про вміння з любов'ю ставитися до себе і свого оточення, зберігати тепло як у серці, так і на тарілці, яку ви подаєте своїм гостям. Сподіваємося, що вам сподобалася чергова екскурсія разом із командою «Історія на тарілці». Поділіться своїми ідеями про те, до якої країни варто вирушити у наступному відео. Дякуємо вам за підтримку і побачимося дуже скоро!